Ласкаво просимо в математичні пригоди Елмо і Зоні! Сьогодні ми дізнаємося про квадрати. Дивись, Елмо, це Джеміла, мій улюблений метелик. Ха! Привіт, Джеміла. Привіт, Джеміла. Це Зоя так її назвала. Звичайно, я назвала усіх метеликів у парку. Ось дивися, це Марчелло. На листочку сидить Мартіна. Ось цей на гойдалці Клаудіо. Ого! Зоя, де живе Джеміла та решта метеликів? Ой, я ніколи не думала про це, Елмо. Я придумала! Ми можемо зробити будинок для метеликів. Добре! Отже, будинок повинен мати 4 стіни і підлогу. І дах, і двері, і вікна для світла і повітря. Так. Я шукаю квадратні картонки для нашого будинку метеликів. Ти їх не бачиш, Елмо? Елмо щось не знає. А як виглядає квадрат? Ну, квадрат виглядає так. До речі, Елмо, я знаю пісеньку про квадрат. Якщо фігура має 4 кути, 4 рівні сторони, то це квадрат. 4 рівні сторони, 4 кути, це квадрат. Перепрошую, тут хтось сказав квадрат. Здоровеньки були. Я Гровер, саме розмовляю з другом Квадратом. Добрий день. Цей пан розповість нам все про квадрати. Отже, я помітив, що ти маєш 4 рівні сторони. Саме так. Люблю, коли все просто. Зі мною не треба гадати, чи ця сторона довша за цю. Бо це не так. Елмо думає, квадрат дуже правильно каже. А ще я квадрат, тому що маю ось цих друзів. Мої 4 кути. Раз, два, три, 4. Тут? Саме так. Усі 4 моїх кути однакові. Усі рівні. 4 рівні сторони, 4 рівні кути. Здається, Елмо вже бачив квадрати. Звичайно, ти нас вже бачив. Ми квадрати всюди. Я це легко зараз вам доведу. Ходімо до наступних дверей. Це я, Гровер. Звертаюся до вас із центру міста, де ми шукаємо квадрати. І просто нагадую, вони ось такі. Елмо бачить фігуру. Це квадрат? Ні, на жаль, Елмо, це трикутник. Він має лише 3 сторони. Бачиш? Спробуй ще раз. Елмо знайшов! Так, Елмо бачить квадрат. Бачимо! Правильно, Елмо. І вікно, і кришка столу, і плакат. Так, так, і так. О, вже час для пікніку сім'ї квадратів. Ходімо разом познайомитися, якщо хочете. Зачекай мене. Елмо і Зоя багато дізналися про квадрати. Ми вчимо все про квадрати, про квадрати, про квадрати, так, про квадрати. Ми дізнались багато про квадрати. Ого, подивіться, скільки квадратів. Як справи? Вітання. Всім привіт. Показати вам фокус, який вміють робити усі 6 моїх родичів. Він чудовий. Товариство, мої друзі хочуть побачити ваш фокус. Покажете? Там же ж! Стрибай! Та-дам! Мій куб! Куб! Так, це 6 квадратів, складених разом. Один внизу, 4 з боків і один вгорі. Це ж геніально, правда? Так, куб – це як коробка чи дім з пласким дахом. Так, так, такий будинок, як ми хочемо зробити для Джеміли і метеликів. Ми сьогодні дізнались щось нове, таке цікаве, чарівне та ігрове. Ми дізнались про квадрати! Квадрати! Про квадрати! Про квадрати!